Шепарівці – приміське село. Саме тут у 1953 році і народився в майбутньому відомий футболіст Петро Слободян, знаний як гравець київського «Динамо» та багаторічний тренер київської «Оболоні». Староста населеного пункту каже, що футбольна кар'єра односельця є прикладом для багатьох хлопчаків. Петро Петрович Слободян народився в нашому селі і з маленького любив грати у футбол. У селі був такий сільське футбольне поле, і він від маленького бігав грати у футбол. Тоді вже трошки він підріс і пішов займатися в Коломийську спортивну школу, так само бігати у футбол. Його запримітили пізніше і як такого успішного футболіста і запросили грати. За Тернопіль він грав, а пізніше і в київське «Динамо». Микола Гришук нещодавно повернувся із фронту. Коли дізнався про турнір, одразу ж вирішив взяти у ньому участь. Я вважаю, що взагалі такі заходи повинні проводитися, тому що ми всі розуміємо, що війна, не всі ми можемо її змінити швиденько, а життя продовжується тут, на місцях, діти розвиваються, діти мають на що подивитися, брати з когось приклад. Військові, хто повертається, також мають куди прийти, подивитися, де хто може і пограти, хто має можливість, хто має ще здоров'я. Ну і морально воно, як можна сказати, що ти морально тут збагачуєшся, відновлюєшся. Такі заходи потрібні. Долучилися до організації та проведення турніру міське управління спорту та асоціація футболу Коломийського району. Представник управління спорту каже, що в Коломиї діє програма розвитку спорту у сільських населених пунктах. Ми проводимо періодично такі турніри. Скажу так, що в Шепарівцях вже це другий спортивний захід, бо у нас були змагання з настільного тенісу. Нещодавно у Корничі ми проводили, знову ж таки, в селі, проводили турнір пам'яті Івана Боднарука, де зібралися команди з цілої області. От, скоро, так анонсом скажу, у Воскресінцях 23 серпня відбудеться турнір до Дня прапора України. Щодо самих змагань, то вони виявилися доволі напруженими. В результаті перше місце здобули шепарівцівські футболісти, на другому – печені-жинчани, а замкнули трійку призерів – гравці із Лісної Слобідки. Також визначили і кращих футболістів. Із Шепарівців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».